Месяц працювала в організації «Чоловік в окрузенню» в місті Кошицях. Працювала як психолог, допомагала людям, які приїхали з України, які тут живуть в місті Кошице і мали такі або травми, або були розгублені, потребували психологічної допомоги. Як індивідуальні консультації проводила, так і у групах, це були стабілізаційні групи, і були арт-терапевтичні групи, як з підлітками, так і з дорослими. Для мене це був такий дійсно цікавий досвід, тому що я сама перебуваю в іншій країні, окремо від свого чоловіка, і можу добре зрозуміти цих жінок, які залишили вдома своїх чоловіків, залишили, можливо, своїх старших синів, приїхали сюди, знаходяться тут, в іншій країні. Можливо, хтось і не знає мови і почувається розгублений. Дехто шукає працю і також потребує порозмовляти про це. Хтось є травмований, тому що втратив свій будинок, чи, можливо, не знає, куди має повернутися, немає до кого повернутися, немає вже свого дому. І також розлука з чоловіками, вона дається важко. І в основному люди звертаються з такими проблемами, що вони мають страх. Це може бути навіть страх гучних звуків, тому що це їм нагадує звуки, коли летять ракети, або це може бути навіть просто летить літак, і люди бояться. Це можуть бути переживання такі, навіть нічні можуть бути страхи. Я дякую, що мене організація прийняла як працівника. Це для мене великий практичний досвід. І я як травматерапевт змогла застосувати свої знання, навички на практиці, власне, тут з цими людьми, які покинули свою країну. І я дуже тішуся, що була корисною і змогла їм допомогти.